Сьогодні в Україні накінець-то відбудуться загальні збори акціонерів найбільшої енергетичної компанії України, яка має приватну частку в розмірі 49% і державну частку в розмірі 51%. Це відкрите акціонерне товариство «Укрнафта». Члени Кабінету міністрів щойно мали зустріч з вірогідним кандидатом на голову правління цієї компанії, який має дуже серйозний досвід роботи в найбільших світових енергетичних компаніях. Уряд вніс до парламенту закон, і цей закон був проголосований, який фактично повернув державі можливість проводити загальні збори акціонерів і впливати на діяльність компанії. Саме тому сьогодні під час засідання загальних зборів акціонерів у компанії «Укрнафта» повинен з'явитися новий голова правління. Як тільки буде підписаний контракт з новим головою правління, він зразу приступить до виконання обов'язків. Кабінет міністрів прийняв відповідне розпорядження щодо завдання на голосування. Під час зборів акціонерів також повинні бути прийняті рішення щодо розподілу дивідендів за 2014 рік. А це сума у розмірі 1,2 мільярда гривень. Завдання, які ставляться для нового керівника компанії, це в першу чергу прозорість і ефективність роботи компанії, новий склад правління компанії і нові підходи в роботі найбільшої нафтової компанії країни. Не дивлячись на значне падіння цін на нафту, вірогідний керівник компанії зазначив, що є можливості як для збільшення обсягу видобутку нафти, так і для зменшення вартості такого видобутку. Сподіваюсь, що збори акціонерів пройдуть за високими європейськими стандартами, і держава, як акціонер цієї компанії, поважає права міноритарного акціонера. І ми переконані, що так само з боку міноритарного акціонера є повага до прав держави, як того, хто володіє 50+1% акцій в цій компанії. Тому те, що уряд пообіцяв декілька місяців тому, а саме прийняти закон, скликати засідання наглядової ради і провести збори акціонерів і призначити нового незалежного голову правління відкритого акціонерного товариства компанії «Укрнафта», сьогодні повинно відбутися. Ще раз звертаюсь до НАК «Нафтогаз України» і до акціонерів з тим, щоб збори були проведені в прозорий спосіб, щоб засоби масової інформації знали про всі результати голосування по всім 30 пунктам порядку денного, який сьогодні повинен бути розглянутий, щоб прискорити після прийняття відповідного рішення підготовку і підписання контракту з новим головою правління. А новий голова правління на абсолютно незалежних умовах повинен провести конкурс на членів правління, які повинні приступити якомога швидше до виконання своїх обов'язків. І ми очікуємо від керівництва компанії як виплату дивідендів на користь держави, так і реального покращення роботи і ефективності роботи цієї компанії в цілому.